З навчання у наркопритон. Прикарпатські борці з незаконним обігом наркотиків виявили чергову квартиру, де часто збиралися любителі кайфу. Нарковечірки організовували два брати, один із них – неповнолітній. Під час обшуку квартири міліціонери виявили марихуану, а також саморобні пристрої для її розкурювання. Для них це якби можливість розважитись, віддихнути, тобто відійти від якихось там проблем, хоча, ну, які можуть проблеми в такому віці, якщо вони там, по суті, тільки навчаються. На наркотики неповнолітній. Літнього присадив старший брат, кажуть правоохоронці. Батьки знали про згубні звички своїх дітей, про наркопритон у квартирі теж. Батьки були в курсі, бо якраз під час огляду приміщень ми знайшли там декілька записок від мами, яка якби наголошувала, що прекращайте свою там таку діяльність, скажімо так. Тобто мама була в курсі, що вони неодноразово вживають, що вони запрошують там своїх друзів, там знайомих. От, і використовується приміщення вже як, ну, відповідно до кваліфікації нормативно-правової, це вже як наркопритон. Проти юних наркоманів розпочали кримінальне провадження. Одному із братів, 24-річному Івано-Франківцеві, загрожує позбавлення волі. Адже раніше він уже притягувався до відповідальності за крадіжку. Його молодший брат та інші відвідувачі наркопритону перебуватимуть на обліку. Не уникнуть відповідальності й батьки. З ними проведуть профілактичні бесіди.